кандидатів для героїв цих портретів визначали самі ветеранські організації, які у нас є, от, керуючись принципом по одній людині з кожного району і по одній людині з кожного міста обласного підпорядкування. 17 портретів, ну, ті, які приїхали, люди абсолютно різних доль, люди абсолютно різних військових звань, люди, які абсолютно різними шляхами потрапили на фронт оголошеної війни. Ради, що все ж таки у нас є в місті такі виставки, які показують справу України, які боронили нашу державу. Потрібний захід, я вважаю, тому що ми повинні виховувати наших синів на прикладу героїв, як обороняти свою землю, як захищати її землю, щоб Свята Покрова була для них дійсно свято нашим синам, нашим захисникам. Ну, я себе особливо таким героєм не вважаю, ну, попав, то попав. От планується в подальшому ці фотографії зробити основою поліграфічного проєкту, який піде до нас у наші школи, у наші будинки культури, наші бібліотеки, наші бюджетні установи для створення куточків наших героїв.